Реконструкція проспекту Миру була розпочата у вересні. Будівництво розраховане на 3 роки. Загальна вартість реалізації проєкту – 66 мільйонів гривень. Наразі з цієї суми виділено 15 мільйонів гривень. Сам проспект на час будівництва умовно розділено на 3 відрізки. Зараз роботи ведуться у нижній частині пішохідної вулиці. Тут уже з'явилися бетонні контури проспекту та котлован для майбутнього фонтану. Подробиці реконструкції дізнавалася Галина Говда. Проспект Миру входить у нові форми. Обриси майбутньої пішохідної частини уже вимальовують бетонні хвилі. У майбутньому – лавки. Їх будівництво розпочалося з нижньої частини проспекту. Наразі тут відбувається одночасне зведення бетонних меж та підготовка ґрунту під покриття. Поверхнею пішохідної вулиці стане гранітна плитка. До кінця 2018 року на цьому відрізку планують вистелити близько 2000 квадратних метрів плитки. Сейчас происходят процессы также уплотнения одного из шаров основания, поэтому идет подготовка к первым укладке первых квадратов плитки. Вот это будет и рисунок формироваться, то есть уже частично будет сначала первая выложенная большая площадь, и потом уже формироваться дополнительные рисунки. И после формирования рисунок будет уже добавляться там и темные, и светлые элементы. Ще одним масштабним елементом реконструкції проспекту є фонтани. Всього їх має бути 3. Котлован одного з них уже виритий. Його розміри – 10 метрів у діаметрі та 1,5 у глибину. Він буде музикальний, світовий, тому він має бути програмуємий, яке час, які елементи. Чуть буде з боку спеціальне технологічне приміщення, в якому буде повністю знаходитися це обладнання. Тому що обладнання буде заграничне, тому воно складне, ми до сих пор ще з усіма поставщиками прорабатуємо. Южненцям будівельні роботи на проспекті Миру незручностей не завдають. Пішохідна частина вулиці, на думку мешканців, давно потребувала реконструкції. Ще пора було давно. Воно, вроді, неплохо буде. Посмотримо, як воно буде смотрити. Вже давним-давно пора зробити наш хороший проспект, щоб було це все красиво, достойно, щоб могли всі гуляти, віддихати. Прекрасно. Я до цього відношуся прекрасно. Якщо буде фонтан у нас тут, то взагалі отлічна красота. А ще буде краще, якщо у нас тут на цьому проспекті не будуть продавати овочі. Фонтани – це гарно, по-перше. По-друге, це влітку свіжість. По-третє, це радість навколишнім. Тут деколи зручно гуляти з дітьми, із-за того, що немає транспорту, не їде. Тому періодично користуємося, звичайно. Нам дуже подобається, що тут на кінець-то буде порядок. І тут красиво, я так надіюся, з боку буде красиво виглядати. Тому що тут дійсно нерівні доріжки, діти часто падають. Уже ми бачили фотографії в інтернеті, як має бути. Якщо буде так, то… Проєкт вам подобається? Так, дуже подобається. Роботи з реконструкції проспекту Миру триватимуть у 3 етапи. Завершитись будівництво має у 2020-му. До кінця 2018 року планується закінчити фундамент першого фонтану та встановити основу під композицію «Дзеркало світу». Роботи виконує фірма «Югстрой Компані». Підрядник уже реалізував у місті низку об'єктів. Серед них – покриття дороги на вулиці Хіміків та Григорівського десанту.